Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорупська, рада вас вітати. Залишайтеся біля екранів і дізнаєтеся багато нового та цікавого. Сьогодні вівторок, отже, ми зустрічаємося з освітянами, хоча канікули, але освітянам є що розповісти, особливо наші гості Надія Руденко, заступник навчальника відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти, Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Доброго дня вам. Як завжди спокійна, як завжди радісно усміхнена і завжди з хорошою інформацією. Отже, сьогодні ви у нас в якості людина, яка безпосередньо займається питанням організації роботи інтернатних закладів, а влітку – відпочинку вихованців цих інтернатних закладів, так? Так. Отже, чим відзначилося це літо, як відпочивають діти в цьому році? Доброго дня ще раз. І я хочу вам сказати, що літо у нас дуже жарке, як і на вулиці, так і в оздоровленні наших дітей. У нас 22 інтернатних заклади Миколаївської області, і як і всі мають дорослі відпочивати по вихідних або в період оздоровлення на дачах, так і ми маємо свій дитячий оздоровчий центр «Орлятко» в селі Рибаківка Березанського району. Між іншим, він єдиний на всю Україну для дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. І хочеться зауважити, що там відпочивають суто діти, якими опікується держава, фактично? Да, там взагалі з цього року ми оздоровлюємо дітей, які потребують соціальної допомоги. Як діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти і сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти з інвалідністю, діти, які з багатодітних, з малозабезпечених сімей. У нас, крім Орлятка, є ще дитячий оздоровчий заклад «Вітрила» в місті Очакові, де оздоровлюються діти з психофізичними вадами, діти з інвалідністю, спеціальних шкіл-інтернатів, діти, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку, дошкільного віку і молодшого шкільного віку. Оздоровлення в цьому році пройшли більше 700 дітей. 732 дитини отримали такі послуги. Із них 335 дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Окрім цього, своїх дітей ми оздоровлюємо ще і в інших оздоровчих закладах міста Очакова, Коблеве. На це виділила держава кошти більше 700 тисяч, щоб можна було, як кажуть, разнообразити відпочинок і оздоровлення дітей, поміняти їм місце відпочинку, щоб вони могли соціалізуватися, тому що діти-сироти, щоб не перебували постійно в одному, в тому ж самому вакуумі, а могли спілкуватися із дітьми, з сімей на різних базах відпочинку, і тим самим, вже, як кажуть, адаптувалися до навколишнього середовища. Що саме цікаве, я можу вам сказати, що цей рік 2016 оголошено роком англійської мови, тому діти Орлятка теж були залучені до цієї роботи, і в оздоровчому закладі активно проходить до сих пір ця робота, дякуючи Миколаївському обласному інституту післядипломної освіти, який залучив фахівців загальноосвітньої школи номер 22 Миколаївської міської ради, вчителів англійської мови, які приїздили до дітей. Вони навчалися прямо під час відпочинку? Різні форми роботи, ігрові, спортивні, тренінги, круглий стіл. Діти спілкувалися англійською мовою. Окрім того, проводили тренінги методисти Інституту післядипломної освіти. Також у нас майже 3 тижні були волонтери з Сполучених Штатів Америки, які працювали безпосередньо по вивченню англійської мови.
Ну, наскільки в дітей рівень знання англійської мови? Ви знаєте, їм дуже цікаво, їм треба розмовна мова. Ми не вчили уроки, ми не отримували бали, але в ігровій формі вони весь час спілкувалися. Старшокласники більш активніші, і в них більш цікаво було їм. Тому що більш зрозуміло, да, напевно, більш зрозуміло, те, що відбувалося. Тому що, да. Хоч ми маємо зараз ходимки до інформатики і англійську мову з початкових класів, але ще малюкам важко. І в нас не так мало маленьких дітей, зараз дітей-сиріт, тому що йде процес усиновлення і більш молодший шкільний вік. Діти йдуть в сім'ю і залишились у нас в інтернатних закладах. Діти десь від 10 до 18 років. Угу. І тому, можливо, для них було це дуже цікаво. І це, між іншим, ще надає таку можливість нам, нашим дітям, адаптуватися до навколишнього середовища, бо в цьому році, як ніколи, влітку, завдяки благодійним міжнародним благодійним організаціям, Фундація соціального розвитку, Країна милосердя, Дорога мрії, Вічні цінності, 78 наших дітей оздоровилися і відпочили в Сполучених Штатах Америки. Угу. І вже деякі повернулися, великі враження. Це навіть, думаю, не мріє навіть дитина з звичайної школи. Ну, звичайно, беруть туди тільки дітей-сиріт і позбавлених. Деякі діти поїхали вперше, деякі вже вдруге, втретє поїхали. Але все-таки отих два тижні перші на початку оздоровлення, де була англійська мова, їм дали, трошки допомогли навіть в тому, що, ну, як кажуть, побутова англійська мова була в них. Ну, а так, програма, крім того, що вивчала англійську мову, як завжди, мені відомо, насичена. Так? У нас дуже насичена програма, і в цьому році великий напрямок ми взяли військово-патріотичне виховання серед дітей. У нас дуже багато проєктів було, соціалізація випускників. У нас дуже, як кажуть, достойно відсвяткували наші діти День Конституції, де вони зустрілися з жителями села Рибаківка, прийшли зі своєю святковою патріотичною програмою, з державним прапором, де було це дуже серйозно, старшокласники в українських костюмах. Ми просто привітали всіх односельцям цим святом, і голова сільської ради приєднався зі своїми працівниками клубу. Вийшов таке загальне сільське масове дійство таке. Тобто ви вже там влаштовуєте розваги для всіх навколишніх сіл і окраїн, так? І всі можуть брати це в цьому участь і тим самим урізноманітнювати свій відпочинок і будні дні. Окрім цього, ми залучаємо і жителів села, і всіх дітей з усіх оздоровчих закладів до себе в оздоровчий центр, тому що, крім того, що наші діти, 17 дітей, стали призерами міжнародного фестивалю «Золотий лелека», який проходив в космосі, маємо 3 гран-при. Маємо дуже багато цікавих зустрічей з народними заслуженими артистами, маємо дуже багато майстер-класів отримали від таких людей. Ми ще є засновниками малих олімпійських ігор за участю Бабакової, яка декілька разів уже червень-липень постійно приїздить до оздоровчого центру, проводить спортивні змагання, конкурси, вікторини з подарунками. Діти дуже це люблять. І узбережжя до нас приходять, діти з узбережжя приходять і приймають участь у цих спортивних змаганнях. Окрім цього, в нас дуже тісна співпраця з кримінальною поліцією, ми говоримо зараз, шкільною поліцією. Вони теж нас відвідували, проводили заходи, спортивні змагання, оздоровчі години для дітей. Цікаво розповідали про свою професію, цікавили машину поліцію, наші діти всі облюбували, все скрізь побували. Вони прямо з автомобілем приїхали сигналами, і дали в руки дітей, так? Так, так. Діти покрутили і за кермо сіли, і в салоні побували, машина і поспілкувалися. Ціла машина, ще чистенька. У нас буквально ось на минулому тижні пройшов такі спортивні змагання з пляжного волейболу за сприяння «Орлятка».
І за участю кримінальної поліції, де були вручені шикарні кубки від нашої поліції Миколаївської області, грамоти, дипломи, де були залучені учасники з інших оздоровчих закладів. Це і «Маяк», це і «Алий парус», це «Альбатрос», це «Морська хвиля». Тобто ті, хто мав бажання, ми розвісили оголошення і запрошували всіх до нас на наш пляж, бо в нас маємо три волейбольні пляжні майданчики, які оснащені спортивним інвентарем і дозволяють проводити такі змагання. А взагалі, от мені цікаво, скільки днів перебуває дитина в оздоровчому таборі? Нас такий, як кажуть, оздоровчий сезон іде з 1 червня по 28 серпня. Але щодня у нас не повторюється жодний проєкт. Тобто діти от як заїхали, і три місяці вони знаходяться там? Так, але ми ще їм придбаваємо ці путівки в інших оздоровчих закладах. Угу. Діти-сироти ще міняють... Місце, заклад, перебування. Да, місце перебування в Коблево, в Очаково виїжджають, тому що дуже тяжко. А діти із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони, відповідно до закону України, мають право на оздоровлення на 21 день. Ага. Не менше 21 дня. Тобто ми витримуємо такий термін. Але все рівно для наших дітей, для всіх, проекти різні, вони не повторюються навіть щороку в рік. Ми міняємо. Якщо в минулому році в нас був проект, наприклад, карвінг для дівчаток, то в цьому році ми зробили карвінг для дітей, для хлопчиків, які приємно були вражені самі, що вони можуть гарно працювати з овочами, фруктами, їхні таланти. Все розвивалося. Дуже цікаві такі проекти проводять для дітей. Тобто це не тільки відпочинок, це можливість чомусь новому навчитися, якось урізноманітнити свої вподобання, інтереси. Розвиток творчого потенціалу кожної дитини. Вони гарно співають, танцюють. У нас багато гуртків, особливо декоративно-ужиткового мистецтва, хореографічний, вокальний. Допомагають нам в цьому обласний будинок художньої творчості, екологічний центр, центр туризму. Тобто залучаються заклади обласного підпорядкування для того, щоб можна було працювати з дітьми. Ну і ізюминкою є те, що наш оздоровчий центр «Орлятко» – ініціатор обласного дитячого фестивалю дитячої творчості «Кришталевий дельфін», який щороку проходить остання п'ятниця липня. В цьому році ми трішки змінили терміни 22 липня, з 22 по 24 липня провели. Було близько 1000 глядачів і близько 200 учасників з різних номінацій. І наші діти, звичайно, показали свої таланти, як на міжнародному фестивалі «Золотий лалека», так і тут, і гостинність. Ми запрошували Бебешка Левко Дурко свої різноманітними програми. Мені відомо, він постійний ваш гість. Але ви знаєте, в цьому році він шикарну розважальну програму для дітей молодшого шкільного віку. Вони до нього, я кажу, він називав їх «прилипали». Він щодня протягом 5 днів проводив їм розважальні програми і різні. І ми запросили з проєкту «Маленький громадянин» Олександра Подоляна з Вінниці, який своїм прекрасним голосом зачарував всіх дітей нашого оздоровчого центру. У нас в гостях були і Андрій Князь, який приїздив провідати дітей з подарунками. Якщо в минулому році він давав концертну програму, то в цьому році вже діти його чекали, він привіз дуже багато подарунків. У нас Бачинська була в минулому році, а в цьому році у нас був дует дівчат, який був на «Золотому лелеці». Так, ми зараз скажемо, дует «Анна-Марія». Був Григорій Чапкіс. Звичайно, відвідують і влада. Ну, Чапкісу, я бачу, взагалі подобається на ваших фестивалях. Він дуже любить дітей, і він навіть свої 80 трішки більше років, він майстер-класи дає хореографії, наші діти теж разом з ним підключаються і танцюють. Звичайно, і влада нас не забуває. Була і Москаленко Вікторія Вікторівна, Тарас Дмитрович Кремінь,
відвідував оздоровчий центр Орлятко. Приємно ми були вражені тим, що як ніколи директор департаменту, якщо не щотижня, то через тиждень буває в оздоровчому центрі Орлятко, цікавиться життям дітей. Це теж дуже важливо для наших дітей. А хто ще відвідує дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування під час перебування в оздоровчому центрі? Ви знаєте, ми сьогодні слова вдячності хочемо сказати методистам Інституту післядипломної педагогічної освіти. Хочемо сказати представникам Приватбанку, які надають нам можливість зустрітися з фахівцями, які розповідають саме випускникам, як можна війти в це життя, користуючись послугами Приватбанку, тому що діти мають небоякі кошти на рахунках, і щоб вони, як їх витрачати кошти, щоб не потратити їх зразу. Дуже вдячні обласне управління юстиції, які приходили на зустріч з дітьми, з випускниками і розказували їм про їхні права та обов'язки, а також про відповідальність. Тобто це фактично ті діти, які коли випускаються, вони одразу стають самостійними дорослими людьми. Без супроводу дорослих. Так, тому, без супроводу. І тому ми залучаємо сьогодні і юристів, і фінансистів для того, щоб розказати. І дитина навіть немає, навіть наш час дорослий, я перепрошую, переб'ю вас, не знаю, не всі дорослі знають, на що вони мають право, на що вони не мають право. А тут якось так, ну, жутковато уявити, да, що дитина 17-16 год виходить вже в дорослий світ самостійно, без опіки, без дорослого поруч і без підтримки фактично. Да, і тому влітку ми починаємо проводити таку активну роботу з випускниками, щоб вони мали змогу куди звернутися, залишають їм контактні телефони, кримінальна поліція, там, яка цілодобово в нас працює і з ними проводить профілактичну роботу, розказуємо, як треба себе вести, як треба до кого звертатися, якщо раптом десь якісь негаразди. Звичайно, вступна кампанія, ми виїздимо сюди з дітьми, щоб вони здали документи, як це робити, як відстоювати свої права. Тому... Тобто там, де за інших дітей вступляться мами і тати, так? Можливо, тут уже у нас своя потрібно. Робота, да. І вдячні організації «Індіго», яка весь час протягом літа підвідує дітей із своїми цікавими програмами і подарунками, і заохоченнями. У нас пройшов дуже гарно «Біг миру», де ми як заключення тримали факел. «Мир бігу», ось так він називався, отримали факел, отримали прекрасний такий захід фестивалю цих мильних бульбашок, uh-huh. де діти дуже люблять цей захід і проводили. Тобто всі люди, які можуть бути прикладом для наших дітей і, можливо, таким заочним наставником, вони відвідують наш заклад. Ну, а попереду у нас вже тут місяць залишився, так, канікул. Нібито багато, але насправді так мало. І закінчиться навчальний рік, розпочнеться новий навчальний рік, діти повернуться до інтернатних закладів. А чи продовжується оздоровлення протягом навчального року? Чи є така інформація? Є така інформація. Значить, оздоровлення, яке прийдуть, літнє оздоровлення, наберуться вони здоров'я, наберуть своїх, розширять свій творчий кругозір, творчий потенціал, і повернуться вони в інтернатні заклади. Оздоровлення у нас проходить в усіх інтернатних закладах. Це як спортивно-оздоровчі години, у нас є медичні блоки, є фізкабінети, але серед когорти інтернатних закладів у нас є 4 інтернатних заклади санаторні, які мають свої це саме на профілі, саме на Миколаївщині. Це у нас санаторна школа для дітей, хворих на сколіоз, санаторна школа для дітей з серцево-судинними захворюваннями, Мішко-Погорілівська санаторна школа,
для дітей з малими затухаючими формами туберкульозу, які мають підвищення МАНТУ, які ослаблені в здоров'ї, часто довго хворіючі. І вже з цього навчального року, другий рік уже в нас функціонує Очаківська загальноосвітня санаторна школа для дітей із неспецифічними захворюваннями органів дихання. В цих всіх школах-інтернатах є у нас лікувальні частини. Звичайно, всі школи-інтернати співпрацюють із дитячими санаторіями, це Дубки, наш санаторій Південний, санаторій Трускавця, Одеси, діти будуть проходити оздоровлення. Зараз ми вже закінчили набір відповідно до наказу міністерства 363-го. Набір до санаторних шкіл-інтернатів проводився до 1 серпня. І сьогодні, можливо, є така нагода звернутися до всіх батьків, що з цього року ми набираємо лише на один навчальний рік. Ті батьки, які, звичайно, не, можливо, по тій чи іншій причині не потрапили на навчання в санаторну школу, можуть сподіватися на те, що на наступний рік вони прийдуть. Це не лікувальний заклад, це освітній заклад. І тому там діти і вчаться, і лікуються. І вчаться, і оздоровлюються. Тому оздоровлення за рік отримають, і будуть відраховані в загальноосвітні навчальні заклади. Про це теж треба знати всім батькам. І продовжується набір у нас до Мішково-Погрілівської школи-інтернату, там є вакантні місця. Це, нагадаєте, що саме там? Мішково-Погрілівська загальноосвітня 1-3 ступенів, санаторна школа-інтернат. Це діти, які часто довго хворіючі, мають підвищене МАНТУ, мають віраж тубпроби. Це сімейний тубконтакт. Я б хотіла звернутися сьогодні, мабуть, до всіх районних центрів, відділів освіти. Є сімейний тубконтакт, і діти із цих сімей влаштовуються на навчання для того, щоб підкріпити їх здоров'я. Це на навчальний рік? На навчальний рік. Якщо є потреба, будуть і 2, і 3 роки. Це в залежності від того, як в сім'ї складуться обставини. І Очаківська загальноосвітня санаторна школа для дітей з неспецифічними захворюваннями органів дихання. Це бронхіти рецидивуючі, це теж часто довгохворіючі, це пневмонія. Це на березі Чорного моря в місті Очакові, прямо на узбережжі, стоїть дана школа-інтернат. І ми продовжуємо набір дітей до 25 серпня. А скажіть, будь ласка, з якого віку по який вік? Це прямо з першого класу можна? Це загальноосвітні школи-інтернати з 6 років з 1 класу і по 11 клас. На сьогодні в перших класах 4-ї школи-інтернату і 7-ї вакантних місць немає. В Мішково-Погорілівській, в Очаківській ще є вакантні місця в усіх класах. Будь ласка, ми запрошуємо. Тобто в Очаківську, от, наприклад, цю школу-інтернат може потрапити будь-яка дитина, в якої є медичні показники до того, щоб там навчатися. Обов'язково, да, тільки за медичними показниками. А взагалі це звичайна довідка від лікаря, чи потрібно бути от на майбутній рік, наприклад, в інші інтернатні заклади? Який пакет документів треба для того, щоб дитина? До санаторної школи-інтернату є відповідний пакет документів, який затверджений наказом Міністерства освіти. І в першу чергу це медичні показання обласного спеціаліста, це або пульмонолог для Очаківської школи-інтернату, або фтизіатр обласний, це для Мішково-Погорілівської школи-інтернату. І для кардіологічного це кардіолог обласний дитячої лікарні, і сколіоз це ортопед Миколаївської обласної дитячої лікарні. Всі діти до інтернатних закладів санаторного типу, вони зараховуються лише за медичними показниками. Теж проходять оздоровлення. І теж влітку вони виїжджають на оздоровлення в Орлятко і в Вітрила. Ну, в Вітрилах я могла б зупинитися ще трішки на оздоровчому центрі Вітрила, там, де в нас дітки, які мають інвалідність, психофізичні вади, їм там дуже цікаво. Це діти дошкільного віку і молодшого шкільного. Є в нас таких дітей, протягом літа оздоровилося 71 дитина. Це діти навіть є і дауни, це діти з аутизмом. А вони там з батьками перебувають? Ні, там є вихователі, медичні працівники обов'язково, але дуже цікаво. В них дуже багато цікавих зустрічей з цікавими людьми і дуже гарно розвинена їх гурткова робота, яка дає можливість їм відпочивати, оздоровлюватися, купатися в морі теж. Щодо
закінчення вже майже для мене особисто це закінчення оздоровчого сезону, серпень, і вже якісь висновки для себе ви зробили. Що на наступний рік хочеться такого? Чого для не нас було висновки до цього? Ще можна сказати, чого не було в цьому році. Ви знаєте, все приходить з часом, з тим, що ми бачимо по телебаченню, і ми хочемо втілити в життя нові проекти. Якщо у нас був проект від селянки до панянки, ми його провадили в Орляткові. Знаєте, дуже гарні наші дівчата стали прямо красуні. Кожен раз ми дивимося, слідкуємо за новинами в країні і взагалі в світі, і щось нове беремо для себе. Але червоною ниткою йде в нас національно-патріотичне виховання, і як і сьогодні готуємося до 25-річчя незалежності нашої України. І наша вихованка Орлятка буде приймати участь в концерті в Києві з піснею про Україну. І більше у нас проходить психологія, мабуть, треба на майбутнє нам планувати щороку на літо роботу психологічної служби і служби соціальної роботи, для того, щоб ще більш активніше готувати наших випускників до життя, до виходу в училище, в коледж, до життя в гуртожитку, до самостійного життя. Мабуть, це буде проєкт наш, те, що допоможе випускникові. Ага. І будемо працювати з Центром практичної психології і соціальної роботи для того, щоб виділити, як кажуть, більше фахівців для проведення тренінгів і підготовки дітей до самостійного життя. Дякую вам. Я бажаю, щоб ваші всі благі намірення здійснилися, щоб все отрималося. Обов'язково, так. Тому що те, що ви робите, те, що плануєте зробити. Можна багато чого розповідати. Цікаво. Так, це буду. Ми вас запрошуємо, будь ласка. Буде привід для наступної зустрічі. Я нагадую, що з нами сьогодні була Надія Руденко, заступник начальника відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти, Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Дякую вам. Бажаю вам міцного здоров'я, як і нашим глядачам, що залишалися біля наших екранів. До побачення. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.